Австралія приєдналася до української коаліції дронів. Про це заявив міністр оборони країни Річард Марлз. У рамках цієї угоди Канберра разом з іншими партнерами надаватиме безпілотники Україні для ЗСУ. Також Річард Марлз зазначив, що Австралія продовжить робити свій внесок у допомогу Україні. Наразі коаліція з виробництва та передачі нашій державі дронів на чолі з Великою Британією і Латвією нараховує вже 10 країн.